У Дніпрі пройшов чемпіонат України із дзюдо. Понад 300 учасників до 21 року і у кожного мета – перемогти. На татамі видовищна боротьба. Жодного права на помилку. Секунда і суперник святкує перемогу. Вболівальники стежили за дійством, затамувавши подих, щоб підтримати друзів. Дехто проїхав пів України. Учасниця з Івано-Франківська 6 років займається дзюдо. Каже, на татамі дівчата у вправності нічим не поступаються хлопцям. Я вибрала дзюдо іменно тим, що він є різноманітний вид спорту, що тут кожен раз все інше і інше. А харків'янин Віталій Скрипка на чемпіонаті впевнено дістався першої сходинки п'єдесталу. У ваговій категорії до 60 кілограмів юний спортсмен став кращим. У нього це перша така значна перемога. Каже, особливо довелося попітніти у фіналі. Я дуже старався, готувався до нього. Звісно, рад. Получилось наконец-то стати первым. Дніпропетровщину представляли більше ніж 50 спортсменів. Один з найсильніших – Звіат Звіадаурі. Він впевнено боровся за перемогу 5 поєдинків поспіль. Але у фіналі поступився першістю Леву Смагіну із Закарпаття. Мій суперник дуже хороший, я йому в прошлом году проіграв, теж фінал. Організатори кажуть, рівень учасників високий, призери чемпіонату світу та Європи. Спортивний драйв приваблює молодь, тому коло шанувальників дзюдо ширшає. Зараз в області понад 3,5 тисячі дзюдоїстів. Це наші майбутні олімпійці. У 2024 году здесь формируются уже личности, здесь формируются ребята, которые будут защищать нашу страну на Олимпийских играх в 2024 году. У Дніпрі чемпіонат України тривав 2 дні. Розіграли 14 комплектів нагород, а збірна Дніпропетровської області виборола перше загальнокомандне місце. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».